А як швидко почала вода підійматися у вас тут? Пол шостого. Минут 20. Це перше ви помітили, так? Да? Да, от там уже стояла. Як швидко вона? Ну, потихоньку, от як зараз. Я на горище все позатаскивал, самое ценное. Бог даст, как-нибудь пройдет. А так, ну зальет, что ж теперь. Надо животных забирать и до кума ехать на гору. Багато животных у вас? Багато. Три собаки, курей штук 30. Коты. Ну, коти, вони самі не йдуть, де їм заховатися. Так що отак от якось. За півтори години, це як мінімум півтори години, то вода з тієї вулиці перекатилася на цю вулицю. Це скільки тут сантиметрів? Скільки? Сантиметрів 15, мабуть? 25 точно. Це перепад вулиці. Перепад йде вулиці. З цієї точки до тої, от сантиметрів 25. Це інженер, вона розуміється в цьому. А якщо до часу вода зупиниться прибувати, то ми врятовані. Якщо ні, то вода може залишити, ну, стати от до цього будинку. Ви евакуюватись плануєте? Я думаю, що ні. Будем дивитися, якщо почне трошки по обставинам. Якщо буде підніматися, то хватаємо речі та і піднімаємося туди, і вже будемо евакуюватись тут по місту. З міста вже однозначно ми не будемо. Однозначно. Ми тут всю окупацію, ми тут до останнього. Ми з першого дня війни. Ми берегині тут, дві берегині, у нас своя команда.